Нині з Чернігова – це Академія Зірок. Багато хто тут отримав свої перші титули та корони. Тож ми запрошуємо на цю сцену депутата Чернігівської обласної ради Куліду Василя Олександровича. Він же кандидат у депутати Чернігівської обласної ради від політичної партії «Наш край», а також Позняк Ірину та Плухіну Наталію. Дорогі діти, дорогі батьки, шановні учасники сьогоднішнього свята, історично, природно та і філософськи в суспільстві складено так, що міцну, економічно розвинуту державу поважає інша держава. Гарну жінку, розвинену жінку любить чоловік і схиляє перед красою свою голову. Спортивну, гарну, непереможну команду визнає інша команда. Сьогодні традиційно так склалося, що сьома сесія або сьомий сезон з фестивалю з дитячої творчості та краси. Депутатська група нашого краю обласної ради сьогодні приєднується до всіх поздоровлень, дорогі наші діти, дорогі учасники сьогоднішнього фестивалю. Тому я особисто від себе, від депутатської групи «Наш край», від міського голови Олександра Володимировича Соколова ми взяли зобов'язання постійними бути спонсорами та меценатами цього свята, цього фестивалю. Я переконаний і впевнений, що сьогодні переможе дитяча краса, що сьогодні переможе дитяча творчість, що сьогодні переможе дитяче мистецтво. Тому сьогодні з почуттям поваги до усіх вас, до батьків, до дітей, з почуттям визнаності та зі словами подяки, я бажаю вам великих дітей творчих успіхів і перемог. Дякую.